Вітаю усіх, хто нас дивиться. З новинами дня у студії Марія Котенко. Сьогодні о 10-й годині завідувач відділу профілактики неінфекційних захворювань Тернопільського обласного лабораторного центру Світлана Крутяк спростувала слова лікаря сімейної медицини амбулаторії села Іване Пусте Володимира Буляка про 250 осіб, які отруїлися речовинами, якими скрупили поля місцеві аграрії у селі Іване Пусте Борщівського району. За її словами, про симптоми отруєння до лабораторного центру надійшло 179 екстрених повідомлень. Сьогодні, за словами сільського голови, нових звернень від людей щодо отруєння до місцевої амбулаторії не було. Наразі результатів по аналізах відібраних зразків ґрунту, води і повітря немає, повідомляє прес-секретар головного управління Держпродспоживслужби в Тернопільській області Наталія Грисько. На 20 вересня до нас поступило з терміновими повідомленнями 179 випадків людей звернень про отруєння невідомою речовиною. З них 58 дітей було зафіксовано. Всі люди звернулися з такими симптомами отруєння, як сльозотеча, тошнота, в деяких випадках було блювання і навіть пронос. Це всі ті захворювання і випадки пов'язують з тим, що агрофірма, яка знаходиться на території села Івано Пусте Борщівського району, проводила обробку полів засобами. Про це був повідомлений голова сільської ради, про що він мав повідомити жителів села, щоб вони якраз в цей період з 18 по 22 вересня знали, що такі роботи будуть проводитися і з обережністю, скажімо, ставилися якраз в ці дні, щоб берегти своє здоров'я. Наші фахівці працюють, відбирають зразки води, ґрунтів, повітря і буде встановлено, якими засобами були отруєні люди. Це проводилося окроплення аеротехнічно з літака, і тому прийшло розпилення, і видно десь, скажімо, вітром це було рознесено таким чином, і люди могли надихатися тої речовини. Зараз ми формуємо термінове повідомлення про масове отруєння людей і подаємо це в Київ, в центральну нашу санстанцію, де будуть прийматися також рішення в основному рекомендаційного характеру, що людям робити, як поводитися в таких випадках. Ми ще раз зателефонували до лікаря сімейної медицини амбулаторії села Іване Пусте Володимира Буляка, щоб запитати, чому до лабораторного центру села Іване Пусте було 179, а не 250 звернень. Ну, то тому, що ми доходили ще люди, які ми не встигли були ще, ми на окремій писали листок їх всіх. Потім 252. Та ми тільки що дзвонили у санстанцію до остаточних дані. 252, так. Із них дітей 69. Це школярі і неорганізовані діти. Ще діти до року 5. П'ятеро дітей було. І все. Повторно ми звернулися до завідуючої відділу профілактики неінфекційних захворювань Тернопільського обласного лабораторного центру Світлани Крутяк і запитали, чи отримали нові дані у лабораторному центрі. На вчорашній день, на 20.09, 179, ще раз вам говорю, жителів. З них 56 дітей від 0 до 18 років. З них 50 організовані, 6 неорганізовані, тобто школи, садочки 50. 123 дорослих віком від 19 до 75 років, з них жінок 113 і чоловіків 66. До 15-ї години, і це я вам сказала на вчорашній день, сказали мені, що буде ще додаткова інформація. Можливо, на тих всіх решту ще додадуть термінові повідомлення. На сьогоднішній ранок я маю в Тернопільському обласному центрі на Федьковича 13 179 випадків. Дану подію поліція внесла до журналу обліку про скоєні злочини та правопорушення, оскільки ніхто з місцевих жителів не звертався в лікувальні заклади і не був госпіталізований. Питання про внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань постане після того, коли поліція отримає результати експертизи від обласного управління Держпродспоживслужби. Про це нам повідомив речник поліції Тернопільщини Сергій Крета.
Судове слухання справи щодо стягнення з малозабезпеченої сім'ї Гуйван неправомірно отриманої державної соціальної допомоги перенесли на 12.30 17 жовтня. Клопотання про перенесення подав новий адвокат відповідачки Христини Гуйван, який вступив в обов'язки сьогодні для того, щоб ознайомитися зі справою. Зазначу, з квітня цього року у Бучачі управління праці та соціального захисту населення судиться із малозабезпеченою родиною Гуйван із села Костільне Бучацького району. За словами Христини Гуйван, протягом 3 років її сім'я отримувала державну допомогу. Заступник начальника управління праці та соціального захисту населення Бучацького району Людмила Гавткович каже, що допомога неправомірна через те, що жінка не вказала у документах про допомогу наявність будинку і має повернути кошти, які їй нараховували впродовж 3 років. Кілька хвилин тому у Тернополі на центральному стадіоні міста стартував осінній чемпіонат області з легкої атлетики. У ньому беруть участь 16 команд. Загалом 200 учасників. Зараз спортсмени змагаються у бігу на 100 метрів. Там перебуває мій колега Богдан Буденчук. Його повний репортаж дивіться о 17-й годині, а також на фейсбук-сторінці новини ТТБ «Обласне радіо». Бучацьких лісників судитимуть за вирубку дерев, яка завдала державі збитків на 100 тисяч гривень. Про це нам повідомив сьогодні заступник керівника Теребовлянської прокуратури Роман Юсипів. Правоохоронці Бучацького району виявлено факт незаконної порубки 47 дерев на території, яка відноситься до відання державного підприємства «Бучацьке лісове господарство». В ході досудового розслідування встановлено, що до цього факту причетні лісники, працівники лісової охорони, 4 лісники. Стосовно цих осіб внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 197 Кримінального кодексу України. Сума збитків склала 110 тисяч гривень. За наслідками досудового розслідування стосовно цих осіб обвинувальні акти Бучацьким відділом Теребовлянської місцевої прокуратури скеровані до суду. За відповідно до санкції статті 197 Кримінального кодексу України відповідальність за це передбачена у вигляді штрафу до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, громадські роботи від 120 до 240 годин, а також виправні роботи або обмеження волі до 2 років. Зазначу, 4 працівників Бучацького лісового господарства дозволили невідомим вирубати 47 дерев цінних порід. Ми відслідковуватимемо цю тему, про результати повідомимо згодом. Ситуація, яка зараз є в нас в Збаражському районі, там зареєстрований спалах в селі Добриводи. Пов'язаний він з учнями, які відвідують загальноосвітню школу. Відповідно, це всі учні, які відвідують один клас. На сьогоднішній день їх кількість – це 7 осіб. У них виставлений поки що первинний діагноз – це є кір під знаком питання. Всі вони знаходяться вдома і лікуються на амбулаторному лікуванні, тобто жодна людина не госпіталізована. І відповідно, скажімо так, ситуація під контролем знаходиться, всі контактні по загальноосвітній школі знаходяться під медичним спостереженням. Відповідно, це що стосується школи, ну і також по сімейних, по домашніх вогнищах, також встановлено медичне спостереження за контактними на протязі 21 дня, це з моменту виявлення спалаху. Ви слухали коментар завідуючої відділом епідеміологічного нагляду, спостереження та профілактики інфекційних захворювань обласного лабораторного центру Марії Павельєвої стосовно того, що у селі Добриводи Збаразького району зафіксували спалах кору. Наразі інфекцію виявили у 7 осіб. Це учні Добриводської школи. Одна дитина в стаціонарі, ще шістьох дітей лікують амбулаторно. На цьому у мене все. Більше новин дивіться на нашій фейсбук-сторінці та у новинах 17-ї години. На все добре.